З настанням зими вулиці нашого міста щедро посипають сіллю. Мовляв, для того, щоб не було слизько, люди не падали та не ковзали колеса автівок. З одного боку добре, але багато людей переконані, сіль шкідлива як для взуття, так і для екології. Та навіть тваринам біда. Посипати сіллю дороги – практика давня. І хоча подобається такий підхід не всім, іншого вінницькі комунальники поки не застосовують. Воно шкодить, дуже шкодить, як і гумі, так і пішоходам, на взуття і так далі. А дуже обув портиться. И тоді відмити її невозможно, особливо замшева. Конечно, не нравится мне это. Не нравится, потому что портится обувь. И зимние сапоги в течение года-двух лет, они моментально летят. Втім, здавалося б, краще сіль, аніж загіпсовані руки та ноги. Якби не посипало, то було б слизько, мабуть. Я не знаю, чи в місті можна чимось другим посипати. Ще у минулому році пані Руслана розпочала активну боротьбу проти використання солі на дорогах, тротуарах та міжбудинкових територіях під час ожеледиці. А звернула я увагу і писала скарги в лютому прошлого року. Я написала відповідні інстанції, профільні міністерства, мені прийшли відповіді. Наша міська влада, звісно, відмахнулася відпискою, що все супер. Результату це не дало, і активістка написала офіційну петицію, яку підтримало навіть більше вінничан, аніж було необхідно, аби питання взяли до уваги. Була петиція на сайті міської ради. 350 вінничан повинні були проголосувати, щоб цю петицію поставили на розгляд. Проголосувало більше, 370, там я точно не скажу вам, і навіть за коротший строк, чим того потрібно. Після цього комунальники почали використовувати трохи менше солі, але повністю відмовитися від їдкої посипки так і не змогли. Петиція вже пройшла, відповідь є, а сіль як була на дорогах, так і є. Активістка вкрай стурбована, як сіль впливає на екологічний стан нашого міста. Я в даному випадку більше всього переживаю за навколишнє середовище, тому що це дуже-дуже завдає великого шкоди довкіллю. І як виявилось, не дарма. Її підтримує і еколог Едуард Кавун, який також вже не перший рік застерігає від використання солі під час ожеледиці. У нас засуджується місто в результаті неправильного використання солі. Це проблема у нас давня. Ми її піднімали вже досить давно. Ставили питання перед владою міською на різних рівнях. Засолення ґрунтів, каже науковець, надто шкодить рослинам, які від того просто гинуть. Звичайно, виникає багато проблем. Перш за все, це засолення ґрунтів, що легко довести. Ці аналізи проводилися вже не раз. Показували, що в багатьох місцях у Вінниці ґрунти ростуть трави, дерева, вони нагадують більше солончаки вже зараз. На що це впливає? На стан дерев. Бачите, що дерева сихають, знову саджають нові. Це визначається бюджет, наші з вами гроші. Щоб переконатися, що комунальники справді використовують сіль, а не щось інше, ми відібрали її зразки на одній з центральних площ у місті та провели дослід з досвідченим хіміком. Відібрали трошки солі. Розчиняється, так? Ну, розчиняється, безумовно. Це нітрат срібла, це реагент, який якісно має доводити наявність хлорид іонів. Ви бачите, утворюється ось. Це те, що саме хлориди є основним компонентом цієї суміші, яка використовується для посипання доріг. Хлориди, тобто сіль. Її кристали ми знайшли і в піску, який насипають у контейнери біля міських зупинок громадського транспорту. Це з піском вона. Тобто це безпечніше набагато? Це краще трошки, ніж чиста сіль, коли використовувати. Але попри це місто щедро посипають, на перший погляд, безпечною сіллю, від якої руйнуються навіть тротуари. Руйнування бетонних конструкцій, руйнування тротуарної плитки – це можливо безумовно, оскільки сіль, розчиняючись у воді, змінює густину цієї води, вона проникає в пори, і потім за рахунок того, що відбувається зміна температури, замерзла речовина і нагрілась речовина. За рахунок цього розширення стискання буде відбуватися руйнування цих конструкцій. То чи є вихід, коли вибір стоїть між поламаними ребрами та збереженням навколишнього середовища? Є, кажуть експерти. Найкраще це, коли чистять
дорогу своєчасно і посипають потрібною кількістю, не зловживаючи об'ємами, оцією мраморною крошкою або гравійною сумішю. Чиновники ж, вочевидь, ще не готові відмовитися від використання солі. Мовляв, надто ж переймаються здоров'ям вінничан. Тут треба диференційовано підходить, тому що коли ожеледиться, час, коли немає такої ожеледиці, тому що там вживається відповідний певний заход, немає такої дуже багатої статистики щодо травмування мешканців. Але запевняють, що незабаром використовуватимуть менше солі, та не за рахунок піску чи гравію, а дороговартісної техніки для прибирання вулиць. Ми зменшуємо кількість солі. Тобто намагаємося за рахунок придбання сучасної техніки, у нас вже витрати солі вже зменшені. Тобто ми вже йдемо, у нас поступова динаміка на зменшення. Народний контроль обов'язково познайомиться з тією новою технікою, аби лише вона справді з'явилася. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, Народний контроль.